У пошуках допомоги і розуміння на Прикарпаття щодня приїжджає щонайменше 10 людей. 6 торб з речами, а на руках – Софійка. Через 2 місяці їй виповниться 2 рочки. Родина стадників щойно з поїзду. Втікаючи від пострілів та небезпеки, вони залишили власну домівку у Слов'янську. Ми добиралися на маршрутки в Київ вчора. З Києва садилися на поїзд Хмельницький. Сьогодні приїхали в Хмельницьк, потім в Тернополь і з Тернополя сюди на автобусі. Майже 2 місяці люди очікували, що постріли врешті припиняться. Однак загострення ситуації змусило їхати світ за очі. Адже щодня ставало все небезпечніше залишатися на Донеччині. Особливо для маленької Софії. Вдома і в міни залітають, бомбять, і вікна вилітають. Город розрушений, взагалі вухнарь розрушений. На Прикарпаття приїхали, тому що ми українці. І тут 100% нас поймуть. Я не вважаю, що, як у нас там на Донбасі говорять, що тут якісь бандери або фашисти. Я так не вважаю. Я за Україну і вважаю, що тут нас більше приймуть, ніж там зараз та влада, яка руководить цим всім. Кілька днів тому небезпека змусила покинути Слов'янськ Ольгу Андрущук. Ще торік жінка організовувала парад вишиванок у рідному місті. Їхній дивоптах став найкращим тоді. Вона познайомилася з івано-франківцями. Зізнається, коли довелося втікати від вистрілів, одразу вирішила поїхати на Прикарпаття. Справа в тім, що ми трималися до останнього, але коли вже почали обстрілювати наш квартал, коли ці бандити вивезли гармату свою десь 150 метрів від нашого будинку і почали обстрілювати, ну просто так граючись, наш квартал, то ми вже схопили своїх дітей і поїхали, бо не можна було більше залишатися там. Знаєте, дуже важко уявити собі, що зараз Слов'янськ – це центр сепаратизму. Тоді, коли ми що нещодавно розповідали, яка наша Україна єдина. Наразі на Івано-Франківщині перебуває майже 500 людей зі східних та південних областей України. З них майже 200 – діти. Людей, котрі тимчасово переселяються на Прикарпаття, в інтернет-мережах нерідко називають біженцями. В логістико-інформаційному центрі кажуть, попри те, що 20 червня – Всесвітній день біженців, про відзначення цієї дати не може бути й мови. Ну, по-перше, в нас немає біженців. По-друге, це не свято. По-третє, треба поспівчувати людям і прийняти якусь соціальну програму, як захистити їх від того, що вони залишились без нічого. Якщо в людей згоріли будинки, якщо люди залишились без майна, без коштів і фактично без роботи, навіть тимчасової, тобто залишили бізнес, все, що було тільки для того, щоб спастися і залишитись живими, то про яке свято можна говорити? Людей, котрі переїжджають з південно-східних областей в інші регіони, у національному законодавстві називають вимушеними мігрантами. Щодо біженців, то на території Прикарпаття проживає лише 1 людина з відповідним статусом – громадянин Афганістану. Також проводиться перевірка щодо ще однієї особи із Сомалі. Коли вона до нас звернулася, так як ми знаємо, що зараз на території Сирії проходять воєнні дії, і тому ми прийняли її заяву. Біженцем може бути, якщо є політичні переслідування, релігійні переслідування. Залежно від кожної людини окремо. Наразі Кабмін активно впроваджує програму інтеграції біженців в українське суспільство. Між тим, родини з Донеччини та Луганщини продовжують шукати прихисток у небайдужих людей. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.